Є всі прикмети того, на превеликий жаль, що може відбутися спочатку не масована військова атака наступального характеру російських регулярних військ на територію України, а буде ініційована дуже грамотно, як вони вже це досвід отримали в Криму. Але коли це буде велика частина і організованих людей, які не будуть в військовій формі зовсім, але значна частина з них буде озброєна. На жаль, військові справи, вони драматичні і пов'язані з загибелью людей.